Нові податки на житло – загроза будівельній галузі України, наголошують учасники ринку. У столичному прес-центрі інформаційного агентства «Інтерфакс» відбулася прес-конференція, на якій представники будівельної галузі обговорили негативні наслідки нового законопроекту щодо нововведень в оподаткуванні на житлову нерухомість. Документ скасовує пільгу, яка дозволяла не платити ПДВ при перепродажу нерухомості на вторинному ринку. Тож тепер всі юридичні особи мають платити 20% ПДВ. Окрім того, фізособи, які будуть продавати більше двох об'єктів нерухомості на рік, повинні сплатити 18% ПДФО з кожною наступною угодою. Зараз ця ставка становить 5%. Такі нововведення, переконані учасники ринку, призведуть до падіння обсягів продажів та будівництва, а також до зростання цін на нерухомість. Компанії, які строять житло, застройщики, во-первых, у застройщика перед ним стоит генподрядчик, который формально имеет субподрядчиков, он оплачивает все по кругу, оплачивают НДС до ввода в эксплуатацию. И только потом, когда генподрядчик продает это жилье, передает заказчику, то заказчик уже это жилье продает физлицу, а физлицо не является налогоплательщиком. Поэтому таким образом, введя этот в той форме, которая сейчас описывается, то фактически конечным плательщиком НДС станет у нас физлицо. Забудовники відзначають, останніми роками ринок нерухомості стабільно демонструє тенденцію до зростання, збільшується кількість інвесторів, а відтак і угод купівлі житла. Головною ж причиною називають привабливі умови для потенційних власників. Однак запровадження нових податків, переконані представники будівельної галузі, може поставити жирну крапку на розвитку ринку нерухомості. Більше того, призвести до банкрутства будівельних компаній. Я розумію бажання та Міністерства фінансів. Звісно, зрозуміло, всі хочуть великий бюджет, всі хочуть його більше. Є куди тратити, все зрозуміло. Але отрасль точно зменшиться. Зменшиться кількість людей, які зможуть дозволити собі квартири. Зменшиться кількість покупаємих в Україні товарів. Степень локалізації вже сьогодні, я вам скажу, більше 80% вже фактично стройки. Тобто це все підприємства, створені на основі цього буму будівельного. Тепер цим підприємствам що робити? Вони зменшать гораздо свої поставки. Тобто вони будуть вимушені або закритися, або деякі з них, ну, як-то взагалі, я не знаю, як вони, їм же інвестиції потрібно повернути. Тож, якщо законопроект ухвалять у другому читанні, ринку інвестування в житлову нерухомість загрожує скорочення у 2 рази. А таке здорожчання змусить наших співвітчизників змінити орієнтир і звернути увагу на ту ж закордонну нерухомість. Та й взагалі спровокує чергову хвилю міграції до інших держав. Велика частина молодих людей виїжджає за рубіж з ціллю купити. Так от, якщо ця квартира ще буде дорожча на 150, як ми рахували, доларів у разі прийняття того закону, то вони, очевидно, будуть залишатися там, в Словаччині, в Болгарії, будуть купляти квартири там, які вже сьогодні є майже дорівнює тій ціні, яка є сьогодні в Україні. А якщо вона ще буде дорожча, то вони там будуть залишатися, це однозначно. Законопроект 5600 поки ухвалили у першому читанні, а урядовці вже оптимістично називають очікувані суми надходжень до бюджету приблизно у 3 мільярди гривень. Однак ціна, кажуть і експерти, і учасники ринку, може виявитися занадто високою. Не тільки для пересічних українців, а й насамперед для вітчизняної економіки.